Сьогодні красноармійчани викопали дерева у розсаднику фабрики декоративних рослин. Спрацювали оперативно, і цього ж дня саджанці почали висаджувати. 650 берез ми викопали, розподілили 200 берез, 215 шахтоуправління Покровське, яке вони сьогодні вже висаджують. Всі інші дерева будуть висаджені силами комунальних підприємств міста Красноармійська. Берізки, які отримали заклади соціальної сфери шахтоуправління Покровське та благодійного фонду «Надія», почали висаджувати з алеї Шахтарської слави біля дитячого методичного центру християнської православної просвіти. Незабаром деревця саджатимуть на території благодійного фонду «Надія». Роботи з озеленення міста триватимуть і завтра. Берізки висаджуватимуть у сквері біля швейної фабрики, на території медичних, навчальних та дошкільних закладів Красноармійська і Родинського. А вже найближчими днями представники міста знову поїдуть до Донецька за саджанцями. Следующее мы планируем, поедем выкапывать в среду. Выкопка у нас идет там кусты и тополь, и клен. Планируем высаживать, значит, кусты декоративные, бульвар Андрющенко, проспект Мира. Частично, наверное, если у нас получится по количеству, возле мемориала погибшим чернобыльцам, это в районе парка Юбилейный, тополя парк Юбилейный, клены Горано. Доглядати за новими деревцями буде комунальне підприємство «Зелене господарство».